все знищено. Це школа в одному із сіл на Харківщині. Тут був раніше і музей української вишиванки. Після одного з російських обстрілів дивом ціліли ось ці українські вишивки. Але у напівзруйнованій школі унікальні речі зберігатися не могли. Наші воїни одразу вирішили їх рятувати. Ми дуже раді, що ці речі врятували. І разом з тим я неймовірно захоплююся нашими військовими, які поза тим, що постійно воюють, в постійній напрузі, виконують військові задачі, ще знайшли можливість, час це все запакувати та надіслати нам. Захисники розуміють цінність таких речей. В колекції півсотні одиниць і новіші вишивки 50-60-х років, а їй унікальні рушники та вишиті сорочки початку 20-го століття. Їхня цінність надзвичайно велика, каже Леся Воронюк. Більшість речей в досить хорошому стані, хоча є кілька сорочок та рушників, які дещо постраждали, на них затік дощ, є певні вшкодження тканини. Кожен такий артефакт досить цінний в тому вигляді, в якому він до нас приїхав, бо такі речі є свідками війни. Вони приїхали величезний шлях з Харкова до Чернівців. Тут, звичайно, вони вже будуть в безпеці. Цій вишиваній сорочці пощастило врятуватися, а от зберегти свій первинний вигляд – ні. Був пошкоджений дах, затекло відразу і тканина почала тліти. Тепер всі унікальні експонати мають описати, відфотографувати та просушити. Далі планують організувати експозицію за кордоном, щоб і через культурну спадщину також доносити світові правду про жорстоку війну в Україні. Ці речі цінні тим, і культурна спадщина цінна тим, що вона була створена в певну епоху, в певний період і більше не повториться. І якраз небезпека втрати таких речей є безповоротною. У музеї вишиванки готові приймати на збереження вцілілі експонати із зруйнованих шкіл, бібліотек чи музеїв. Кажуть, приймуть за потреби і посуд, і картини, і книги. Митці обіцяють ними опікуватися, а після перемоги неодмінно повернути. З Україною в серці з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».